Більше року тому градобій пронісся Закарпаттям, однак ліквідувати наслідки стихії не вдалося і по сьогодні. Чималої шкоди людям завдав градобій минулоріч і на Хущині. До прикладу, у Кошелівському заломі град випав розміром гусяче яйце. Більшість місцевих за лічені хвилини опинилися без даху над головою у прямому сенсі цього слова. Після аномальних опадів крівлі житлових будинків стали суцільним решетом. Про інше майно годі й говорити, пригадує нині голова села. Власне, прикрість полягає і у тому, що держава досі людям не компенсувала збитки повністю. Кожному із 410 чоловік було виділено на кожному 298 гривень. Але це, ми розуміємо, що це не є велика сума, це мізерна. До слова, грошей, які торік виділила держава, ледве вистачало на два листи шиферу. Благодійна організація Рокосово перерахувала там 400 листів шифера, які були покриті дуже малозабезпеченим людям. 8 будинків були отримані по 40-45 листів шифера на будинок. Люди залишилися наодинці з бідою, тому переважна більшість самотужки ліквідувала наслідки градобою. От пані Ірина розповідає, що майно її старенької матері найбільше постраждало. Там хижа і хліб, то все було, лише все стало так, що не можна було никати. Мати стара, а сама не в змозі була то оплатити, і помогла сільська рада. Виділила їй 55 листів шифера і 5 грубих руїв. Наша знімальна група проїхалася і у Кошелівську руню. Як видно на кадрах, житлові будинки перекрили люди заново. Однак кілька споруд досі без ремонту. Тут залатані дірки і сподівання, що держава таки покриє збитки. Тут треба розділити ті наслідки на два етапи. Перший – це наслідки і шкода, яка була завдана соціальній сфері, об'єктам соціальної сфери, і шкода, яка була завдана приватному сектору. Якщо говорити про перший, то, на щастя, все ж таки нам підклали плече із боку центральних органів виконавчої влади у вигляді Кабінету міністрів, і ті суми завданих збитків, які ми понесли, були повністю відшкодовані з державного бюджету. Кошти у сумі більше 4 мільйонів гривень восени 2016-го таки надійшли у район, і наслідки стихії на Хущині вдалося ліквідувати повністю, хоча б ті, що стосувалися соціальних закладів. Таких було майже зо два десятки. Серед них школи, садочки, амбулаторії, сільські ради, будинки культури. Підрядчики працювали в борг, тож усунені проблеми були фактично раніше, ще до додаткових надходжень в казну. Щодо приватного сектору, то тут не все так добре, каже голова РДА. Що постраждало більше, ніж 2000 дворогосподарств, шкода по яким була завдана більше, ніж, якщо не помиляюся, більше, ніж 18 мільйонів гривень. Чекаємо, як кажуть, обіцяного 3 роки чекають, але десь трошки, скажімо так, і соромно перед мешканцями нашого району, що от ситуація така, що їхнє питання все ж таки чи відтермінували, чи відклали на другий план. Поки залишається чекати, чи надійдуть кошти на ліквідацію наслідків стихії.